Цей форум, власне, є 12-тим за кількістю проведених форумів. Мені дуже сподобався виступ Арсенія Яценюка, який кристалево чисто дав головні меседжі того, що відчувають зараз головні політики країни у ситуації, яка складається як в Україні, так і в усьому світові. Про те, що треба тверезо дивитись на нові реальності, не намагатись їх ігнорувати, а зрозуміти і побачити найкращі шляхи виходу з ситуації, які загрожують розвитку держави. Чинники, які сприятимуть об'єднанню демократичних країн проти загроз, спільних загроз, які зараз використовуються як країнами-терористами, як кіберзлочинцями, так і країнами, які сповідують агресивну риторику на кшталт Російської Федерації. Тому я раджу всім з увагою віднестись до тих локацій, які будуть сьогодні представлені, до тих спікерів, які будуть точити дискусії навколо надзвичайно важливих для України тем. І особливо я раджу всім глядачам приділити час, щоб передивитись першу промову Арсенія Яценюка і зрозуміти, що буде визначати діяльність нашої політичної сили на найближчі роки в перспективі.